A premier jo un sunyuc barès, tant i heresic barbarès, tant i heresic barbarès, premier jo un sunyuc barès. Добрий день, everybody! Українці присвячують йому пісні. Велегенда, велегенда, рветя русню на британський фраг. Називають на його честь вулиці. Цей чоловік достойний того, щоб ми назвали вулицю його іменем. І навіть десерти. Потім ми вирішили вже в останні дні додати цю меренгу, яка нагадує саме зачіску Джонсона. До прем'єр-міністра Великої Британії в українців сформувалася особлива любов і повага. Адже у найскладніші для нашої країни часи Борис Джонсон надав і політичну, і фінансову, та найголовніше – військову підтримку. Його уряд першим вирішив постачати сучасну зброю в Україну ще до повномасштабного вторгнення. Саме з протитанковими комплексами НЛО українські захисники зустрічали колони окупантів під Києвом у перші тижні війни. Саме завдяки Джонсону Велика Британія стала другим за обсягом санкцій та військової допомоги партнером України після Сполучених Штатів. На початку квітня, як грім серед ясного неба, Джонсон одним з перших серед західних політиків особисто прибув до Києва. Борис, я радий. А потім, в середині червня, так само неочікувано, Джонсон знов завітав з візитом. Ми будемо робити все можливе, щоб продовжувати зміцнювати дипломатичну коаліцію підтримки України в усьому світі. І за це українці відповіли йому вдячністю. Станом на кінець червня його популярність тут майже в 4 рази перевищила його домашній рейтинг, свідчать дані британської аналітичної компанії YouGov. Інше дослідження показало, що діяльність Джонсона схвалює 90% українців. І це зробило його найпопулярнішим політиком на теренах нашої вітчизни після президента Володимира Зеленського. Борис Джонсон, welcome to Ukraine, you are the best. Це кафе на столичному Подолі вирішило увічнити британського прем'єра на тлі його відставки на барному столику. Власник закладу каже, будуть раді високопоставленому гостю будь-коли. Навіть меню готові розширити відповідно до його гастрономічних забаганок. Він дуже допоміг нашій державі і допомагає досі. Душа України, можна сказати. Тим часом у музеї історії Києва експонується серія картин художника Романа Бончука із зображенням українських героїв. Поміж портретів захисників і полотна присвячені Борису. Одне з них організатори розмістили перед входом. Харизматичний блондин працює як магніт для відвідувачів, кажуть куратори. Борис Джонсон дуже популярний серед українського суспільства і здебільшого люди перше пізнають його, а потім заходять і запитують, а що це у вас за виставка. Прихильність до Бориса демонструють і інші регіони. Вулиці на його честь пропонують перейменувати на Дніпропетровщині, Львівщині та Одещині. А Чернігівська козацька громада Катерининської церкви посвятила британського прем'єра в козаки. Обрали йому й нове прізвище – Чуприна. Чому Чуприна? Ну, ви бачите, що у нього на голові зачіска вільна, підкреслює його характер, підкреслює його волю. Прямо по обличчю видно, що це велика людина. Зачіска Бориса надихнула й українських кондитерів. В одному з закладів Києва пропонують круасан під назвою «Борис Джонсонюк», а в Хмельницькому у продаж надійшов лимонад під одноіменною назвою. Так українці почали називати британського прем'єра, бо в соцмережі він підписаний «Борис Джонсон UK». Та якщо читати разом, виходить Джонсонюк. Та українцям кортить бачити Джонсона у себе на батьківщині не лише у формі десерту чи напою. Користувачі у соцмережах кипкують, що після відставки у Британії Борис міг би переїхати до Києва і обійняти одну з керівних посад тут. Я думаю, що його популярність навіть більша, ніж в українського прем'єра. Це точно. Марина Біленька, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».